У столиці Хорватії свої вулиці мають кілька країн. Є вулиця австрійська, французька, німецька, а серед інших і українська. Загреб дав честь Україні і назвав вулицю. Вона розташована в одному з нових мікрорайонів міста. Щорічно ми збираємося на українській вулиці, невеличке свято, згадуємо про Україну. І важливо, щоб мешканці цієї вулиці трохи відчували, що таке Україна, хто такі українці, і як важливо розвивати нам українсько-хорватські стосунки. Цей каштан – символ дружби народів України та Хорватії. Його посадили ще 11 років тому від імені посольств України та Хорватської республіки до 10-ї річниці незалежності України. Хорватія та Україна схожі. Здавна країни прагнули здобути незалежність. Саме Україна була першою державою ООН, яка визнала незалежність Хорватії у 1991 році. Також і Хорватія була однією з перших, хто визнав незалежність України. Ставши суверенними, країни взяли курс на розбудову демократії і правової держави. Перша делегація Хорватії, культурна делегація, 1980 року ми були в Україні 10 днів. То Хорватія і Україна мали зв'язок, ну і ще тоді, за время соціалізму. І так тут ми прилегали місту Загребу, щоб дали вулицю і дали вулицю. То добра вулиця наша. Так маємо вулицю Україна. Українська вулиця у самому серці Хорватії для українців означає чимало. Такі свята піднімають дух наших земляків, додають гордості за свою батьківщину. Дуже велике значення і для нас, українців, міста Загреба, що є у Загребі українська вулиця. Нам то багато значить, і кожного року у цій порі ми відзначаємо українську вулицю, наше свято, наш день української вулиці у місті Загребі. У день української вулиці вона стає справді українською. І не лише тому, що збирає високоповажних гостей з обох держав. На всю вулицю лунають українські пісні. Полюбили та навчилися співати їх не тільки представники української діаспори, а й мешканці міста Загреб. Студирала сам німецький і польський. Я вивчала німецьку і польську мову у Загребському університеті. Як другослов'янську мову вчила українську. Там вела пані Раїса Тростинська. Ще я вивчала українську культуру, музику. Ми переважно збираємося і співаємо під час різдвяних і великодніх свят. І коли, як сьогодні, треба виступити і заспівати. Музику і культуру. Мешканці вулиці знають, вона українська. А українцям, які приїдуть у Хорватію, радимо обов'язково сюди навідатися. Набратися, як і ми, гордості, що навіть у далекій Хорватії є рідна вулиця. Вітаємо Україну, весь український народ.